На дорозі Т-07-12 Перечин-Сфалява в селі Павлово в межах поточного середнього ремонту тривають роботи з відсипки, планування та укріплення узбіч. Про це інформують в Закарпатській ОДА. На деяких ділянках вже влаштували верхній шар асфальтобетонного покриття. Попереду нанесення дорожньої розмітки, встановлення знаків та бар'єрного огородження. Ремонт автошляху реалізовуємо в межах президентської програми «Велике будівництво».